Комітет з питань оборони безпеки неодноразово на своїх засіданнях проводив засідання по питанням життєдіяльності і військово-промислового комплексу, і стану боєздатності нашої армії. Саме за ініціативи членів нашого комітету Верховна Рада підтримала створення тимчасової слідчої комісії по фактам розкрадання армії в період 2004-2017 року. В цю комісію фракціями було делеговано найфаховіші її представники. Комісія неодноразово збиралася, і по матеріалам комісії порушені уже декілька кримінальних справ. Враховуючи великий суспільний резонанс журналістського розслідування, комітет сьогодні на своєму засіданні підтримує прийняття постанови, яка доручає створеній тимчасовій слідчій комісії, яка розслідує факти розкрадання в Збройних силах України та підриву обороноздатності держави в період 2014-2017 рік, розширити будь-які правопорушення в оборонній сфері до 2018-2019 року. І Комітет оборони безпеки одноголосно підтримав дане рішення про затвердження даної постанови. Ще раз хочу сказати, прийняття цієї постанови дасть нам можливість невідкладно дати відповідь суспільству, Верховній Раді і всім нам на нагальні питання, які підняті в такому резонансному журналістському розслідуванні. Прошу підтримати дану постанову і вимагати від комісії невідкладно почати свою роботу. Колеги, уважно, відповідально голосуємо. – 229 за.